Іване, як ви думаєте, скільки ще триватиме війна? Можна було б, звісно, там Арестові ще включити, сказати, ну, 2-3 тижні. Ось, ну, на мой погляд, війна буде ще вельми довго. Ось, у плані саме війни, як ось гэтай екзистенційної, ці там, я не ведаю, як її ще там назвати, ось, уласна, гэтая війна, яна буде вельми довго ще, вельми довго. І самые хуткія мае, скажем так, прикидки, як яна може скончитися, гэта, ну, за добре, калі за 5 гадоў. Але, ну, як бы я не бачу заканчэння гэтай вайны ў тым фармаце, у якім яна мае скончыцца стасоўна Украіны. Я не бачу гэтага процягам 5 гадоў. То есть, калі яна скончыцца процягам 5 гадоў, я буду просто задаволены, што я памыліўся, але, скажем так, сыходзячы з рэаліяў, ось, і якога-ніякога разумення, як вось гэтыя ўсе працэсы адбываюцца, сумнеўна. Скажем так, калі ось нічога не адбудзецца, скажем так, такога надзвычайнага. Ось, а пакуль што я, ну, не бачу ніякіх падставаў для таго, каб вось гэтае штосьці надзвычайнае адбылося, і вайна скончылася хутчэй. Що то я не бачу світла в кінці тунеля. Ну, якби, причому тут якби не то, що там бачить світло чи не бачить світло. Війна то скончиться, і Україна не має проіграти у цій війні, і я в цьому якби переконаний. Ось, але це ж не означає, що там все, перемога. Ну, тому що ми добро, ми праві, і тому ми переможемо там за 2-3 тижні. Ну, так тільки у Арестовича, мабуть, працює. У людей, які хоч щось про гэта у гэтым разумеюцца, ну, яны так, прынамсі зараз такога казаць не будуць. Я в 23-му казав, що це до 26-го. Зараз вже думаю, що і 26-й не придел. Ну, хтось у 22-му лічив, що це до 23-го, а у 23-му лічив, що до 25-го. Зараз уже і неяк складана навіть щось там прогнозувати. Але я знову ж кажу, все може змінитися просто про яку-небудь там подію. Не стандартную, не ординарную, на яку просто ніхто не розраховував. Ось, яка просто, скажімо так, з ходу тих подій, які відбуваються, ну, не могла ніяк відбитися. Наприклад, там, як приклад, це не то, що я так лічу, що так і не відбудеться, як приклад, це те, що, наприклад, Трамп прийде там до влади, там зустрінеться де-небудь там з Путіним, то йому там насцить у вуха, і Трамп зрозуміє, що все, гэтый альфач більше не альфач. Ось, і альфач тут зараз тільки я, не глядячи на те, що у мене ім'я качки з диснеївського мультфільму, я маю бути альфачом. Ось, і дай-ка я все, що є, просто накидаю Україні, і нехай вони покажуть, яка у нас у американців потужна зброя, як всі там в Росії обосралися і зрозуміли, що вогулі у бок Заходу навіть глядіти не треба. Ну, але якби погодзіцеся, што верагоднасць саме такой падзеі, яна вельмі неверагодная. І саме таму я лічу, што якби вайна зацягнецца на яшчэ некалькі гадоў. Самае простое, што вось такія вось экстраардынарныя, скажем так, падзеі, яны у сучаснай палітыцы не здольныя адбывацца. Ось, але якби я не выключаю, што яны могуць адбыцца. Тому що, ну, мабуть, хтось знайдеться такий, кому вже не буде чого губляти, як, наприклад, в Україні, і щось там на цій міжнародній арені політичній щось і відбудеться.